Мистецтво чи жорстокість використання тварин у цирку залишається питанням відносним. Кожен окремий громадянин вважає по-своєму, чи варто залучати чотирилапих для розваги глядачів. Для одних це знущання над тваринами, для деяких – шоу. Буває, в цирку не кормлять, не ухажують, б'ють, нічого не роблять. Показували в Києві цирк, животні грязні. Все рівно вони в неволі, але які виросли з малечу, вони просто не пристосуються в навколишньому середовищі. Це їхнє, як се каже, виживання, так скажемо. Тоді так, да, тоді згоден на такий. Бувають, ви самі знаєте, бувають десь покалічені тварини, бувають такі, люди їм допомогли, вивчили їх. Якщо умови нормальні, то можна. Коли було дюсюлеї, то там можна використовувати, в других цирках ні, особливо таких. Можна, інтересно навіть, коли тварини, так як людина, наприклад, щось там витворяють, чи обіз'янка там, чи... Як казати, чи слон, то є інтересно подивитися, да? Я думаю. 5 європейських країн уже відмовилися від такої розваги. В Україні закону, який би забороняв цирк, немає. Але Мукачево вже відмовилося приймати його. В Ужгороді поки вирішується. На сайті міської ради є петиція щодо заборони гастролей цирків з тваринами та пересувних зоопарків. Містяни щодо цього так само в думках розділилися. Для дітей це, я думаю, саме такий атракціон, що саме впливовий, так скажемо. Діти цьому радуються, ви ж самі бачите, які діти дуже люблять тварин. Думаю, що так десь. Дивлячись, з якого боку, коли знайшли в великому вже досить віці якусь тварину, вона вже не зможе пристосуватись до природи дикої. В принципі, тоді хіба що зоопарк. Найкращий вихід – це зоопарк. Але якщо люди ходять, якщо є попит, тоді цирки доти будуться збирати. Я, в принципі, не буду, не хотів би ходити. Краще б зоопарк пішов, там подивився б. Неволя все ж, це плохо. Приходіть в їх мир, щоб вони були у себе на природі, ми к ним приходимо, смотримо. Як в Африці, виходить. Приїжджаю на машинках і смотримо. До завершення збору електронних підписів міська рада свою позицію щодо дозволу цирку не коментує. Але якщо петицію підтримує 250 ужгородців, міська влада винесе питання на розгляд депутатів. Поки що її підтримали понад 170 небайдужих. Голосування триває щонайменше до 14 серпня.